Команч-фанатик. А сегодня на тесте. По-моему, у нас розыгрыш от Стивен Хрипсики. Нет. Боже, курьевка. Короче, сидим тут собі спокійно, хочемо їхати в новус, і тут опа-на, у мене просто, я думав, що воно взірвалось, але колесо не взірвалось, тут просто настільки жорстко пробилось, я не знаю чого, але так різко прям, такий бам був, от дирочка. Я попробую заклеїти, має заклеїти, ну зараз подивимося, короче. Так, дивіться на цей результатик. Я, короче, не пробувався десь півроку, не латався півроку. Да. Так, по-моєму, це непогано. Дима поїхав додому на електричці. Я от купив камеру, все нормально, катаюсь. Ну, наверное, досніму цей вложик я вже завтра, тому що сьогодні через камеру я мало покатався. Ну, через те, що ми клеїли камеру, десь години потім ще. Ну, коротше, всього 2 години десь я загубив. От. Не так багато. Ну, коротше, завтра доснімемо відосик. Або завтра, або післязавтра, або завтра дощ. Короче, все, зустрінемося завтра. Для мене це завтра, для вас пару секунд. Все. Короче, сьогодні звичайний день, ми просто їдемо в скейт-парк. Ну так взяли трошки собі похавати чисто. Дмитро Сиров вирішив взяти кавунчик. Ветерком. Тупо Дмитро легенда. Треба таке легендарне подяття брові. Кому не розбий. Завдання з Ірочкою переїхати з кавуном. Так, переїхали. Завдання з Ірочкою виконане? Так. Так, легенди під'їжджають в парк з кавунчиком. Ми одні такі, ми перші такі, які з цілим кавуном приїхали в парк. Так, ми в принципі перші приїхали в парк. Плюс, тільки мілки якісь. Плюс майже нема. Ой-ой-ой! Поїхав! Зараз будемо розбивати і їсти ложками. Дай мені. Я придумав, як можна. Та що, як? Та ні. Та ні. Ти ми ж таки хочемо. Ти робиш там тільки вмять. Що? Та стой! Акуратно давай. Блін, то він реально тупо. Він помнеться зараз, сломаєш да. Кавун. Що? Та давай реально викрутка, воно він... Давай отак! Дай! Та стой, ні! Стой, йобу, йобу! Йобу дав. Подожди, о, дивись. Вскритіє. Да, це буде дуже швидко, Тимофій. Як, зверху начинає? Що, та вообще похуй пополам його розріш.
Ой-ой-ой! О, вот, все, надо, все. Сейчас, дивись. Все, давай, его так сочно раскрывай. А, в принципе, не так уж и плохо. Ну да, тю. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ну, зря мы ударили его. Ну ладно, один раз только что ударили, нормально. Что, прям вот так до конца режу? Попросто, чтобы его разломать, можем на две половины и ложками потом хавать. Как на две? Что, надо на четыре? Ой, на три. Ну, да, на три с ящиком поделимся, короче. Потом еще пойдем, да? Ой, да просто блин. Разломай его. Во, о, да. Ты видишь? О-о-о, чина! Так, Дмитро, что ты пробуешь? Давай. Ого, ничего себе, катрюк. Ой-ой-ой. Хорош. Короче, в Ирпене было даже жарко, и мы приехали в Бучу. Тут Артём, можешь тебе показать лысо? Не можно показать лысо, все. Сидеть. Хорошо, короче, мы зараз в скейт-парке и поедем потом в стриток. А зараз новая связочка. Чина, брать. Такое. Такое. Коммент, ну ладно. У мене тупо штани... Стой, подив, покажи. У мене я їду отак от на фейки, у мене штани так зацепляються сюди. І все, у мене заживали штани так. На крэнк-флип было, да? Да, офигеть, ну считается. На крэнк-флип было, да? А, команч-фанатик. У нас сегодня на тесте. Оцей молодой человек предоставил. Спасибо. Ну вот это МТБ Стрит 2022. А что ты сейчас будешь делать? Стунтер? Давай к бенгерам. То, ради чего мы собрались. Так, делаем банк. Ты издеваешься над оператором. Чё? Я жду этот бенгер. Чекай, вообще. Реально нормально. Рэп. Да. Да все, хватит, я устал снимать. Не получилось. О, все, короче, подписчики, пока. Это эндо, ванетик сейчас. Эндо. Можно тебе попробовать сделать? Да. Это же не ванетик, просто эндо. Я попробую на секунду попробовать. Не, можешь и ванетик, в принципе, попробовать. Да, не, не надо. Да. Из-за переключателя. Да надо, ванетик, там нагрузка сильная клапа. Да не в нагрузке дело, а в том, что переключатель, может, цепка, короче, вот это вот все. Это уже было три раза. Все, я снял. Давай.
Давай мою попробуй. Короче, Коля свой, вот такой тебе надо велосипед, а не вот эти мусорки, типа Дартмур, алюминий, короче, говно. Давай. Что, едет мэнуал? Офигеть. Так реально. Стой, дивись, дивись зараз. Давай. А стой там. Я не ожидал, что он типа... Я видел. Я заметил, что он дергается на баник легко. Все, давай я подписчикам покажу, типа, как не должен выглядеть трюковый велик. Короче, если ваш велик похож на вот такое, то это, ну, просто говно по сравнению вот с этим. Или если вот то, как у меня был стритовый стальной велик. Да, а вот это? Да, вот это топ. Короче, непогано покатались ми, трохи пограли. Почилили, як завжди, в бучі скейт-парки. І їдемо на стріток. Що ти? Подкатик вот такие вот. Ну, высокий подкат. Вот угол, типа как ноги. Да, ну короче, вот тут подкат. Можно прыгать в дроп, можно прыгать наверх, и хочешь прыгать. И вот тут дуже гарно, кстати. Стритовые рейлы. Стритовые рейлы, скажи. Да, рейлы для трусерителя. Дмитро Сирант Олександрович, візьмеш? Сільпошку на наступний спотик і дивіться, я вже один з'їв, інший абрикосик. А цоко солодкий. Офігенний просто. Белісімо. Я взяв, короче, сок, тому що в мене закончиться сюди. Все. Уже пізно, всі встали. И мы по домах. Да? Все. Короче, поехали. Кто подписаний на мій Instagram, знает, что я уже оголошував, что на 666 подписчиков в Ютубе у меня будет розыгрыш. И вы набрали. Навіть больше. Тому у нас розыгрыш от цих грибсиків King Ice. Там вот новый, как бачите, але є всякі царапинки через те, що вони прийшли до мене поштою, да. На жаль, отак от. Чи запакували, чи довезли так на пошту. Це будь підписаний на мій YouTube канал. Тут от під цим відосиком знизу написати коментар. І щоб там був ваш нік в інстаграмі або інший ваш нік в соціальну сеть, щоб я вам міг написати, якщо ви виграєте. Також вам потрібно підписатися на мою інсту і пролайкати 3 останніх моїх поста. От оце. І так, хто напише більше коментарів, у того буде більше шансів. Тому можете хоч 100 коментарів написати, і у вас буде більше шансів. Всім удачі, оголошення переможців в прямому ефірі 1 серпня в Інсті. Побачите, хто виграв, можливо, це будете і ви. В наступному відосі скажу, о котрій годині точно буде. 30 лайків набирається, і виходить наступний відосик. Він дуже крутий. Всім пока. Менш фанатик, а сьогодні на тесті. Розіграш від грибсиків King Ice.